Я тему миграции много-много лет поднимаю, как бы да, и раньше говорил, и сейчас считаю, что, конечно, наша миграционная политика, но я так очень мягко скажу, требует очень серьезного анализа и пересмотра. Гойда! С ними нужно расслабиться на Красной площади. Понимаете, знать и показывать это публично, чтобы другим было неповадно. Ого, яка там Гойда! Ой, ой, ой. Ох, яка нацистська гойда почалася в Росії після путінського теракту в крокусі за яких називають в Росії ліцеми восточної внешності, чи яких ще називають у Росії за потенціальними ігіловцями, Боже, який жах! Теперь гоняются от Калининграда до Владивостока. Их бьют, затримывают и, извечайно, пишут на них доносы. Обращайте внимание на ваших соседей, кто живет рядом с вами. Быстро приехали, быстро уехали. Люди непонятно где работают. И не надо думать, что если ваши соседи это семья, включая ребенка, это 100% не террористы. Звоните и жалуйтесь на тех, кто каждый день возит вас на такси, подметает ваши улицы, доставляет вам еду и строит ваши дома. Кажа россиянам, их не властна пропаганда. Сдайте их властям, даже если они ничего не сделали. Звоните, никто вас ругать не будет, никакие штрафы, если вы увидите то, чего на самом деле нет. Жодных проблем. Главное, чтобы был человек. А злочин під нього завжди знайдуть, і більшої калічество приступлені розкривається і притрачається саме в результаті вот таких терактів. Привіт, я Арсен Симбалюк, ведучий 24 го каналу та авторського блогу під назвою Розбір поміта. Сьогодні ми з вами розбираємо той нацистський бум і ксенофобський жах, який зараз розгортається в Росії. Але який, на жаль, для Володимира Путіна пішов взагалі не за сценарієм Кремля, ведь народ почав гайдавати не в ту сторону. Гойда! Гойда! Ставте лайк цьому відео і пишіть коментарі з побажаннями для гайдуючих нацистів, якщо хочете, щоб ця гойда стала для них останньою. донатьте на сили оборони України. Ну і звісно, куди ж без підписки на наш канал. Підписуйтесь, якщо поки не встигли цього зробити, і давайте починати. На тому ісполнителями вибрали їх. Для того, чтобы посеять розни, чтобы было как можно больше вопросов, для теракта использовали крокус, который принадлежит этническим азербайджанцам. На этих кадрах рупор российского нацизма Владимир Соловьев намается пояснити россиянам хитрую схему – Яку нібито вигадали українці, щоб влаштувати теракт в крокус Сіті Холі, ну, той самий теракт, який був влаштований, і організований Володимиром Путіним і його силовиками? Так от, якщо ви раптом не зрозуміли, згідно з цією схемою Салавйова, українці знайшли чи то чотирьох, чи то одинадцятьох таджиків завербували їх, але не одразу. Спочатку завербували ніби як виділ, а вже потім чи то в ГУР, чи то в СБУ. Ну і тоді цю групу чи то з чотирьох, чи то з одинадцяти таджиків, послали до Росії, але знову ж таки не всіх. Одного послали до Росії через Туреччину і не просто так, а спеціально, щоби посварити росіян з турками. Ну і звісно. З Києва не наказали атакувати будівлю Кремля, будівлю російського генштабу чи будівлю ФСБ. Ні. Їх послали в Крокус Сіті Холл, щоби посварити Росію з Азербайджаном. Для теракту Крокус, який принадлежить етнічним Б'ють, Б'ют чітко розчитували на реакцію різних. Слойов общество зачастую справедливою, но сейчас это все отвлечение на негодный объект. Соловйов, схоже, і сам не дуже вірить у ту шезу, яку верзе. Але ж хазяєва дали чітке указання: за терактом должна стоять Україна. От і доводиться викручуватись як може. А це як відомо, то ще мастер славаблудія. Тож, якщо вже Соловйов не вивозить. Значить, пропаганді в цій ситуації дуже і дуже складно. А їй складно, і ще одним показником цього до сьогоднішнього дня залишається реакція на теракт російських імперських мас. Ми не бачимо черг у російські воєнкомати. натомість сплеск нетерпимості відносно мігрантів. Ми про нього поговоримо докладно вже незабаром. А просто зараз давайте розберемося, чому росіянам не зайшла версія про український слід, принаймні поки що не зайшла. По-перше, доволі складно повірити, що четверо таджиків, які записували відеозвернення на фоні прапора і діла, виявилися фанатами Гітлера, а саме таку нісенітницю на повному серйозі втюхують росіянам з їхніх телеекранів. Понятно, что это не теракт исламистский э, классического, даже вне классического, да, это карательная акция, да. чисто карательная акция, и аналог здесь один, да? Хатынь, Точно. Хатынь, Баби Яр, вот вся это – это могучая европейская нацистская мысль. Но не сдалось а Чевин зараз отвесил европейским сторонникам нацизма комплимент. Це могучая європейська нацистська мысль. Она – вона це традиция. традиція. Не здалося. І вам також не здалося. Цю істоту звати Міхайл Ліонтів. Від самого початку президентства Путіна цей колись популярний телеведучий. Показав себе як благонадіжний столповий нацист на пропаганду которого всегда можна розчитувати. Але в результаті він спився, став виглядати років на 40 старшим від самого Путіна, і тепер його викликають на пропагандистську панель тільки в крайніх випадках. І як бачимо, у цій ситуації він із завданням не впорався. Леонтів, не соромлячись, називає гітлеризм не найжахливішим злочином ХХ століття, а могучий нацистський мислію і другої традиції нацизма, а потім ще й публічно виправдовує безпосередніх виконавців кривавого нападу на крокус. Она другая традиція. Поскульку мотивації планування – этого проводит заказчика, не зв'язка. Уявляєте, так? Утім, ДД, а в Росії його за це точно не посадять? Адже Ліонтів просто повторює за своїм начальником Владимиром Путіним, який є відомим любителем Гітлера і його кривавої братви. Єбіц говорив, чим невероятні тим швидше в нього повірять. І він добивався свого. Він був талантливий чоловік. Однак, не лише у Путіна, але й у більшості російських пропагандистів час від часу з пащ виривається те, що вони насправді відчувають і думають про німецьких нацистів. Гітлер, Саті був лично дуже смілим чоловіком. І головне, ніхто ж не сперечається, усі погоджуються. Ніка від армії. два желязна хреста. Да. Воював і воював доблісно. Уріні першої світової війни російська пропаганда, вона в принципі досить шизофренічна. Її представники це не лише ліца з низькою соціальною відповідальністю, слабий на інтелектуальний передок. Але якщо дивитися на них збоку, це ще й закінчені психопати, які на початку програми називають біле-чорним. Чорне, зеленим і так далі. Але наприкінці програми, або всередині під час появи нової методички, виявляється, що біле це все-таки було не чорне, а червоне. Ну або в крайньому випадку зелене. Ну, от поясніть мені, як один і той самий народ український, може бути для них одночасно братським, вражеським, несуществуючим і все-таки руським. Умом, Росію не понять. А ось у тому то й справа, що не потрібно її розуміти ні умом, ні якимось іншим місцем. Її імперію потрібно просто знищити як державне утворення і одразу ж усьому світові, зокрема, і чи не в першу чергу населенню цих територій стане набагато легше жити. Так от. Я це все до чого. В принципі, усю ту пропагандистську шизофренію, яка вдень і вночі лється з російських телеекранів, імперські маси без проблем хавають. Треба, щоб українці були братіями, будуть братіями. Треба, щоб були врагами, будуть врагами. Ні вопрос. Дайте нам тільки для хорошого політичного метаболізму – немножко хліба і много водки. Хоча… Можна і без хлеба. А, Я не їм, я п'ю. Але після теракту в Крокусі пропаганда пішла то горло. Вже на другий день російським масам наказано було терміново, не розбираючись у деталях і не вимагаючи жодних доказів, свято повірити, що все це справа рук українців. І, зокрема, наказував це не хто-небудь. А сам Коля Різанський, також відомий як секретар Савіта Безопасності Росії Ніколай Патрушев, який підірвав свого часу сотні росіян у їхніх власних квартирах у Москві, Буйнакську, Волгодонську, і дуже хотів підірвати ще в Рязані, але спалився, тому й став Колій Різанським. Цього разу кривавим дідам. Патрушеву Бортнікову і Путіну маси не вірять із двох причин: по-перше, навіть путінська аудиторія розуміє, що українці виглядають і розмовляють зовсім не так, як ті, кого їм щодня показують по телевізору через грати. А якихось навіть ну притягнутих за вуха, нібито доказів того, що Україна, начебто, замовила цей теракт, ніхто таки не представив. І спойлер ніхто таки не представить. Ба Більше. Пропаганда примудряется еще и заплутывали российского обывателя, расповедающий про те, что Ну да, это, конечно, Украина через ИГИЛ завербовала таджиков, но вообще этих таджиков через Украину, а уже потом через ИГИЛ завербовала Америка. Когда нам начинают рассказывать американцы, что нет-нет, это не Украина Ну, частично они говорят правду. Это не Украина, это они. Это их спецслужбы, работая через самые разные источники и самыми разными средствами, осуществили теракт, используя и глубоко просчитывая реакцию, точнее, попытку возбудить определенную реакцию России. Загалом, все звучит якось, скомканно и непонятно для российского обывателя. Але на цьому тлі сталося іще й дещо інше, дещо більше, дещо несподіване словом, можливо, взагалі найважливіше у цій ситуації: Патрушева, Путіна і всю їхню пропаганду конкретно підставили ФСБшники, які з такою люттю та збоченням. Били, обзивали і катували затриманих таджиків, що на тваринному рівні російські імперсько-нацистські маси відчули, що саме це і є їхній ворог. Ось він перед очима перед носом. Ну іначе зачем же його так жестоко питають у всіх нас на глазах? І почему ми, росіяни, отримуємо от этого такое удовольствие, запитує себе представитель глибинного народу. Більше того, коли цей глубінний народ почав вмикати свою нацистську логіку, яку йому роками допомагала розвивати пропаганда, так він з'ясував, що ну так, це ж взагалі-то саме мігранти з Центральної Азії, а не українці, не знають руського язика. Ведь іменно именно они зачем то приїжджають на нашу родину і віднімають нашу роботу. Ведь іменно они зачем то збираються большими групами. І моляться какому то не РПЦшному богу у тортури і жорстокість проти терористів центральноазіатської зовнішності російські маси повірили набагато легше, ніж у Соловйовській сложносичинь бредні про те, що у цих мігрантів за спиною стоїть мало не весь колективний захід. І так. Саме в цей момент Росію понісло. Спершу за московськими ФСБшниками почали повторювати братія їх менші – російські мінти в регіонах. Вони почали зупиняти і затримувати на вулицях людей, які трапляються на очі. Ну як вони їх називають, східної зовнішності. У ТЦ Пассаж полицейские проверяют людей восточной внешности. Силовики и представители центра Э остановили одну машину, которой управлял мужчина восточной внешности. Они внимательно изучают автомобиль. На данный момент они остановили одну машину и двух прохожих. Пока никого не отпустили, на место подъехал второй полицейский УАЗ. Далее! Ярость благородная, а точніше, тваринна нетерпимість, вскипела как волна в нацистських жилах самого путінського електората. Вони, русские, почали шукати всіх, хто будь-коли перетинався з крокусівськими терористами і почали погрожувати влаштувати над цими людьми самосуд. Жителі Іванова угрожают сжечь барбершоп. в котором, предположительно, работал один из предполагаемых террористов. По предварительным данным, один из задержанных, 19-летний Мухаммад Собер Файзов, работал в барбершопе в Тейково. Судя по соцсетям Мухаммад Собира, он устроился туда в ноябре 2023 года. Узнав о том, где работал один из предполагаемых террористов, жители Иванова решили устроить самосуд и атаковали страницу салона. Местные советуют хозяевам барбершопу уезжать из Росії і грозяться устроїти пожар. Ну, а згодом імперський нацизм розквітнув у всій свої огидності. Росіяни почали масово та демонстративно відмовлятися від послуг таксі з водіями мігрантами. Здравствуйте. Якщо ти таджик, я з тобою не поїду. Или визову ГАИ. Пусть проверять ліцензію на перевозку пасажирів. Здравствуйте, я не таджик. Здравствуйте, вы по национальности кто? Если из Таджикистана отменяйте заказ? За лічені дні рівень нетерпимості щодо людей восточної внешності досяг такого рівня, що в таджицьких діаспорах рекомендували громадянам Таджикистану не виходити з дому вечорами, ну якщо вони знаходяться на території Росії. А от Міністерство закордонних справ Киргизстану своїх громадян закликало взагалі туди не їздити. А тих, хто там вже знаходиться, закликали уникати місць скупчення. Мешканців Росії, ну вочевидь, передусім представників тітульної нації на цій ноті. Кремль зрозумів, що запахло нам, і роздав своїм головним центральним пропагандистським холоям завдання успокаєва тітульну націю – русських до цього завдання залучили навіть того, ким зазвичай їх русських Кремль залякував. Ну, до того моменту, як цей хтось зганьбився в Україні та в Ростові на Дону. Рамзан Кадиров на всю Росію заявив про те, що Росія це ж вообще-то многонациональное государство. Ми уже видим, как враги пытаются расшатать ситуацію изнутри, как всегда, используя національний вопрос: Росія була і буде многонациональной. В этом лично я вижу ее силу, могущество, величие. И именно по этому ее качеству враги всегда пытаются ударить при первом же удачном моменте. Ни в коем случае нельзя допустить гражданского преследования по национальному или религиозному признаку. Правоохранительные органы сейчас трезво следуют такому принципу. Но уже есть тревожные звонки, когда отдельные лжепатриоты Далекі от государственной національної політики і національної безопасности, играют на чувствах людей і призивають к фашистским методам. Ага. Тобто, всі ті тортури, які ФСБшники, мало того, що просто зараз застосовують до мусульман, так ще й хизуються цим на камеру, це все в очах Кадирова трезве іслідування принципу многонаціональності. Що ж, як то кажуть. Хто зрадив раз, той зробить це і вдруге. Ці слова приписують видатному азійському поетові та мислителеві Омару Хаяму, а ще азійському середньовічному завойовнику Чингісхану. В будь-якому разі, хоч би хто був автором або авторкою цих рядків, тепер зрозуміло, що вони про Кадирова. А от хто свою віру зрадив не раз, не два і навіть не десять, так це так званий патріарх Кіріл. Агент ФСБ в Рясі, ясна річ, відзначився і цього разу. Його також попросили успокоїть титульну націю. А він начал за здрав'я, а закінчив, ну, словом, дивіться самі. Пускай ніхто нас не пугає рускним націоналізмом. Руского націоналізму в природі не существує. Це кожен знає. Но поговорить о важності і о ролі русского народу. В сохранении нашей многонациональной страны, я думаю, что это важная тема, к которой мы должны с вами тоже обратиться. Но мы вместе с тем имеем право требовать уважительного отношения к нашим устоям, культуре со стороны тех, кто из этих стран приезжает в Россию. Короче, как ты нациста не корми, все равно в ксенофобию смотрит. Русского национализма не существует. Но пускай эти приезжие уважают наши устои и культуру, да и вообще. А кто сохранит нашу многонациональную страну, как не русские? Да и вообще. То, что мы экспортируем коррупцию и диктатуру во все соседние страны и при этом позволяем их жителям работать у нас, русских, за копейки, так это мы их так спасаем. Вокруг нас живут братские народы, с которыми мы всегда стремились выстраивать Добрососідські відносини, розуміючи непросту економічну ситуацію, сложившуюся в ряді стран колишнього Советського Союза. Тим часом, навколо РПЦ телеканал Цар Град, який позиціонує себе як перворуський телеканал, почав щось схоже на цькування тих, хто цими днями благає росіян не ставитися до всіх людей зі сходу, як до терористів. Цього разу йдеться про співачку Маніжу родом з Таджикистану, а також на секундочку про путінського холуя Тімоті, який на цей раз раптом згадав про своє азійське коріння. Ось що про них пишуть на сайті так званого Царьграда. Цитую: Тімоті записав відео, похоже на угрозу, де четверих звірей, розстрілявших безоружних жінок, дітей і мужчин, називав ЕТі Ребята. и больше всего опасался не повторения теракта, а как бы некие ультраправые формирования не раскачали лодку нашей многонационалочки. У Манижи не нашлось искренних слов сочувствия для родственников погибших и раненых, зато она проявила эмпатию по отношению к таджикам, на которых, с ее точки зрения, обрушатся последствия. Кроме того, девушка посочувствовала террористам. За спробу зупинити сплеск нацизму в России на сторинках нацистского сайта пропонуют проверить Тимати на предмет оправдания терроризма. Ну а вышенькую на торте царьградовской ксенофобии стало и абзацей всего так званого материала. Восточные народы уважают силу, и если власть в нашей стране ее не демонстрирует, а раскланивается перед представителями чуждой культуры, неудивительно, что они наглеют. Русские больше не желают разбираться, кто из приезжих будет расстреливать людей словно в тире, а кто на это не способен. Нужно просто не завозить сюда мільйони мигрантов. Тим більше вони не собираются мінятися, а намерены на повному серйозі поміняти нас телеканал «Царьград». Але все-таки як головне джерело нацизму в Росії себе цього разу показало саме ФСБ. На новій хвилі своєї популярності серед русських, що настала після демонстрації ФСБшниками тортур щодо вихідців з Азії. Вони, ФСБшники, вирішили казирнуть новим терактам цього разу таким, якому вони нібито запобігли. ФСБшники опублікували відео затримання так званих нових терористів. І як ви гадаєте, з якого регіону вони виявилися цього разу? Правильно, із країн Центральної Азії. А знаєте, що стало нібито доказом підготовки до теракту? Ані покупали гвозді. Так, так, ви все правильно почули: гвозді, а ще шурупи, і, звісно ж, сахар. Тож, якщо ви раптом перебуваєте в Росії в найближчі років 10-15, рекомендую вам утриматися від покупки цих небезпечних товарів. Тому що. Маховик російського імперського нацизму розкручується до небувалої амплітуди? Пропаганда та влада зробили для цього все, а тепер намагаються ну, спробувати загасити пожежу. І це чудова нагода для поневолених імперією народів, а також мігрантів, які там проживають, вимагати поваги до власної гідності та дотримання власних прав. І от хто в цій ситуації? 100% є легітимною ціллю для всіх, так це російські силовики, які катують на камеру представників абсолютно різних національностей, істоти, які працюють у структурах ФСБ, МВД, Росгвардії, армії, слідственного комітету, прокуратури, так званих судів пенітенціарної служби Росії, це все джерело всеросійського нацистського зла. Та й не тільки всеросійського, а світового нацистського зла, адже ці істоти, на жаль, продовжують впливати на людей не лише в Росії, але й в Україні і багатьох інших державах, де скоюють нелюдські злочини. І зараз ідеальний час для того, щоб вказати їм на їхнє місце Возле парашін. Усі вони працюють на терористи. Усі вони є частиною терористично-імперського державного утворення. Вони годуються з нього і підживлюють його Росію. І, зокрема, я стверджував і стверджую, що теракт у крокосі це і їхніх рук справа. Принаймні, теракт проходив саме під їхній акомпанемент. Ну, де вони були, коли четверо бойовиків розстрілювали залу з глядачами протягом 18 хвилин. Чому так званого спецназа не було більше години? Чому їм терористам дали піти і дістатися аж кордону з Україною? Навіщо ФСБ роками тренує бойовиків із Центральної Азії? Ось у цьому випуску я продемонстрував низку фактів, що вказували на те, що теракт відбувався саме під акомпанемент російських силовиків і, звісно, показав паралелі з попередніми путінськими терактами. Щоправда, на той момент я вважав, що найближче місце скупчення силовиків, звідки назустріч терористам, мали вирушати вони доблісні защитники правопорядка, Я думав, що воно було в сусідній від Крокусу будівлі. Виявляється, я помилявся найближчим місцем, звідки на зустріч терористам повинні були вискочити силовики, був сам крокус Сіті Холл. Там розташовувався величезний відділ поліції, так званий адділ поліції мікрорайона Павшина. І як ви розумієте, це не був якийсь унікальний рідкісний відділ поліції, де зовсім не було зброї. Там все було. Не було тільки бажання зупинити цю бійню. Ну, може, в когось там на низовому рівні бажання й було, але ж указання зверху не дозволило вмішатися. Ну якщо навіть уявити собі. Що вперше в історії це не свідоме путінсько-патрушевське садійстві бойовикам, а якась ну просто неземна космічна незграбність і боягузтво російських силовиків. то тоді всім росіянам треба ставити запитання: а навіщо тоді нам війна з Україною і нові території, якщо ми не можемо контролювати нічого у себе під носом у підмосков'ї? Словом, що далі, то більше доказів, які прямо чи опосередковано вказують на причетність до теракту старої терористичної гвардії. Бортніков, це чинний очільник ФСБ, Патрушев, чинний секретар Савбєза і колишній очільник ФСБ. Путін чинний так званий президент і колишній начальник ФСБ. Як то кажуть, ад создателей Нордоста і других терактів по всій Росії і по всьому міру для перемоги в інформаційній війні дуже важливо, щоб весь світ обирав не між тим, здійснив теракт і діл чи Україна, а усвідомлював, що його здійснили саме за замовленням та. Під керівництвом Кремля, тож, будь ласка, поділіться цим відео із тими людьми на заході, хто ще чомусь не зрозумів, де знаходяться головні терористи в Росії та світі. А також Будь ласка, поставте лайк цьому відео і поділіться своїми думками з приводу побаченого та почутого у коментарях. Знову ж таки, ви можете просто передати там вітання російським нацистам, і сказати все, що про них думаєте і чого їм бажаєте. Це також допоможе у просуванні ролика. А отже, у поширенні правди про теракт, про його наслідки і взагалі про війну. Пам'ятайте, що російська пропаганда вона все-таки дуже сильна, і з часом вона, звісно, зробить усе, аби організатори цієї бійні вийшли сухими з води, а всі стрілки продовжать перекладати саме на Україну. Однак, якщо ви просто зараз задонатите на силу оборони України ось за цим QR-кодом або ж за посиланням в описі, це буде найефективніший удар, в тому числі й по російській пропаганді. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває важлива кожна копійка і кожна гривня. Дякую, що донатите і що дивитеся нас до зустрічі в наступних випусках розбору помьота. Слава Україні!